молодь вітають вас до вас. Обіцяйте хлопці, що зараз поступаєте, зустрівайте ніколи очі. Пацани, дівчата, якщо у вас є якесь задоволення нинішньої влади, знаєте, що бригадів тітуся? Ну, да. Справді, Київ, Львів, Миколаїв, Запоріжжя. В очках тут так точно. Сказав пацанам зворачиватися, они за ним выстроились. Слепой не увидит. Надо его на плакаты и крутецкие выпилить. Слава Украине! Пошли забирать полтосик. Інтелігент. Давайте зараз гурти розбиваємо зараз тиски, забираючись з нас. Воно кому стоїть там у Донбасі. Розбиваємо ще не мера, нехай вони чують, нехай всі знають, що тут стоять вільні люди, вільні українці. Будь ласка, до виконання державного гімну, шикуйсь. Чоловіки, знімайте.